Дякую, що залишаєтеся на сьомому телеканалі. Ви дивитесь лайв-студію. Мене звати Євген Салатан. Я вас вітаю. Цю інформаційну годину розпочинаємо з такої теми. Володимир Зеленський вимагає від НАБУ, САП та Офісу Генпрокурора працювати швидше і продуктивніше. Про це він написав на своєму телеграм-каналі. Цитую. Сподіваюся, що НАБУ, САП і Офіс Генерального прокурора все ж почують суспільство і працюватимуть значно швидше, продуктивніше. Не просто відео, скандал, а потім тиша. Це ж про вироки, про ті самі посадки, про які у нас запитують люди у кожному місті. А тому більше правоохоронної конкретики, більше показових посадок просто сьогодні, бо час на справедливість дуже швидко спливає. Кінець цитати. І далі ми на цю тему поспілкуємось з фахівцем з політичних питань, з нами телефоном Валерій Клочок. Я вас вітаю. Вітаю навзаєм вас, пане Євгене, і вітаю слухачів і глядачів. Вітаю. Навзаєм. Отож, є така заява від Володимира Зеленського. Як ви її розцінюєте і чи дійсно після таких слів ми можемо побачити реальні показові посадки, про що і писав Володимир Зеленський? Ну, справа в тому, що я доволі не те, що критично, а скептично відношусь до такої заяви, бо президент взагалі проявляє втручання в роботу правоохоронних органів, цьому треба розцінювати. Я розумію його намагання ретранслювати претензію суспільства до неефективної роботи правоохоронців. В цій частині він як громадянин, навіть посадова особа, нібито має на це право, навіть обов'язок відповідний. Але це дуже тонка межа, яку переходити не можна. Тому тут радше варто було б говорити про причини того, чому сьогодні правоохоронна система, новостворена система антикорупційних органів, яка, власне, покликана боротися з корупцією, вона неефективна. От, для прикладу, я сьогодні буквально підраховував суму бюджетних коштів, які були витрачені за 5,5 років від моменту створення САП, НАБУ, НАЗК, на антикорупційні органи, практично на всі. І ця сума, друзі, сягає майже 6 мільярдів гривень. Але соціологічне опитування групи рейтинги, яке сьогодні публікувало своє дослідження, показує, що саме ці антикорупційні органи, про які я сказав, НАБУ, САП, НАЗК, ДБР, в тому числі, вони мають найнижчу довіру в суспільстві. Вона знаходиться довіра на рівні менше 5%. Тобто абсолютно тотальна недовіра, несприйняття роботи системи усієї, яка покликана боротися з корупцією. По-перше, я вважаю, що антикорупційна система, вона створена за якимись східними принципами, і скандали, які постійно супроводжуються, як то зі створенням комісії, як сьогодні було голосування в Верховній Раді, багато громадських активістів і в тому числі лобістів цієї антикорупційної програми в Україні виступають з шаленою критикою, мовляв, не тих людей туди відібрали. Ну, можливо, нам варто говорити про те, що сама існуюча система, вона себе дискредитувала, і вона не то, що не є ефективною, вона взагалі не покликана і не вирішує те завдання передвиборчої програми, про яке, власне, президент акцентує на ньому, посилають у своєму телеграм-каналі. Тому проблема в іншому. А те, що він там закликає, мовляв, давайте зробимо показову посадку, ну це, вибачте, це що, це і як. Як це так, я там когось взяв і посадив, от показову посадив, ну це трошки віддає мені, знаєте, таким відлудням не кращих часів, комуністичних режимів чи інших тоталітарних режимів, коли ми просто робимо, шукаємо пудало, да, ми його садимо, незалежно від того, хто це, і кажемо, що він корупціонер, ми назначили, так буде з усіма. Але ж системна боротьба з корупцією так не ведеться. Тому доволі така неоднозначна заява президента. Я вважаю, що йому, як посадовцю, ну, не варто було б робити такі заяви. Але ж з іншого боку, пане Валерію, суспільство дійсно очікує, вимагає ось цих посадок, і йому абсолютно не важливо, чи тисне ось тут президент на антикорупційні органи, чи ні. Я з вами погоджуюсь абсолютно. Да, суспільство готове сприйняти цей тиск. Вони хочуть посадки. Ну, наприклад, перша посадка, яку вони хочуть, це посадку Порошенка, п'ятого президента. Посадіть Порошенка, і всі суспільства будуть задоволені. У мене також є багато претензій до періоду його, коли він посідав посаду президента. Але разом із тим, давайте ми не забуватимемо, що ми все-таки намагаємося будувати правову державу. Якщо є така проблема, президент розуміє, що є проблема неефективності роботи правоохоронних органів, то певний час вже опущений. Ще півтора роки тому, коли він прийшов на посаду, він мав би
поставити першим своїм завданням, пріоритетом справжнє реформування усієї правоохоронної системи, яка покликана боротися з корупцією. На жаль, такого завдання не було поставлено. Сьогодні черговий скандал стосовно якоїсь фірми, компанії, я не знаю, як вона називається, яка проводила атестацію Генеральної прокуратури. І виявилося, що ця фірма торгує бананами, розумієте? Тобто настільки таких страшних речей є, про які ми повинні говорити, і говорити про першу причину в джерело. І суспільство повинно розуміти, що для боротьби з корупцією, на жаль, ця влада не зробила достатніх кроків, щоб ця корупція була, перепрошую, боротьба з корупцією була системною, щоб вона давала результати, і врешті-решт вона дозволила нам говорити про якусь справжню ефективність роботи взагалі усієї правоохоронної системи країни в частині боротьби з корупцією. Але поки що про це говорити не взагалі не доводиться, тому що ми не маємо таких результатів. А ви знаєте, призначити Косліна – це швидше суд Лінча. Да, а я не виключаю, що ми до цього дійдемо, тому що дійсно є багато запитань до ефективності роботи. Але це ми з вами можемо в ефірі говорити про таке, що, мовляв, люди хочуть. Люди на вулиці можуть говорити про це. Люди на кухні про це можуть говорити, що нам байдуже. Але високопосадовці, люди, які керують державою, які будують державу за якимись принципами, так? Ну, взагалі принципами державного будівництва, вони не мають права на подібні заяви. Це дуже серйозна речі. Так, є ось така заява Зеленського. А як думаєте, чи не будуть зараз згадані ним і САП, і НАБУ, і Офіс Генпрокурора працювати в угоду Зеленському і шукати кого ж його якомога швидше посадити? Да, ми мали такі приклади. Задайте справу Шеремета. Ще з початком каденції пан президент проводив брифінг, на якому були присутні тоді чинний міністр внутрішніх справ Новаков і тоді очільник Нацполіції Князів. І буквально під час брифінгу, коли говорилося про справу Шеремета, на вимогу журналістів цей брифінг проводив, вони відлучилися на кілька хвилин у спеціальні кімнати. Після цього президент сказав, що я беру під особистий контроль цю справу. А вже за кілька місяців ми побачили доволі скандальний знову черговий брифінг, де був присутній генеральний прокурор, тоді ще Рябошапка, був присутній Зеленський, де були показані за їхніми судженнями докази, доконані докази, які там чуть раптом навіть спростування не потребують ніякого, і були визначені винні в цій справі. Сьогодні ця справа, ви ж бачите, розвалюється в судах. Тому саме робота на догоду, про яку ви говорите, це дуже небезпечна тенденція, коли буде вчинятися не правосуддя, а підтасовування фактів. Я не випадково вам сказав, що знайдуть ЦАПа від Бувайла, знаєте, нас призначить когось вікно, це буде показова посадка, про яку пише президент у своєму телеграм-каналі. Але насправді ця людина може бути невинна, розумієте? І це є проблема величезна. До того часу, поки ми не усвідомимо необхідність говорити широко, поки що на першому етапі в суспільстві про неефективність роботи усієї антикорупційної системи і реальну провальність правоохоронної системи, ну і судової в тому числі. І поки ми не зрозуміємо необхідність докорінної реформи, а не зміни кількості суддів Верховного суду, це маячня повна, то ми не матимемо ніяких результатів. Ми можемо стати, знаєте, на таку стежку взагалі знищення держави. А як думаєте, чи можуть після такої заяви напружитися міські голови великих міст України? Зокрема, мер Одеси Геннадій Труханов, за яким, як ви знаєте, тягнеться не одна справа. Ну, можливо, напружиться, але я не думаю, що, ви знаєте, це все так відбудеться раптом в один момент. Справа в тому, що ці посадовці далеко не, не дурні люди, вони мають вищу освіту, вони працюють дуже давно в відповідних органах місцевої влади, вони чудово розуміють, які дії вони вчиняють. Я дуже маю великий сумнів в тому, що в їх діях є склад злочину, тому що вони діють на закони, які визначені в Україні, які ухвалені Верховною Радою. І довести їхні там якісь корупційні діяння буде доволі складно. І тим паче судова система побудована власне таким чином, що ви можете через процесуальні норми тягнути справу руками, а звинувачені не отримає конкретного строку конкретного вироку чи там ув'язнення. І це також є суттєва проблема, про яку також варто говорити, бо саме якщо ми говоримо про реформу, то вона має бути саме такою, вона має бути системною, всеохоплюючою. І лише тоді
можна буде говорити про те, що Україна кудись рухається. Так, я розумію, що я, наприклад, десь опосередковано ставлю взагалі під сумнів перспективу притягнення до відповідальності, ну, таких осіб, як ви говорите, чи інших. І це такий прикрий факт, але нам, ну, десь варто, можливо, навіть з цим змиритися і все ж таки рухатися, бо так то руху не буде в цьому питанні. І ще одне дуже коротке питання. Те, що ці слова пролунали за більш ніж трохи, скільки там, 30 днів до виборів, навіть трохи більше. Чи можна це розцінювати як політичний момент з метою підвищити і власний рейтинг, і рейтинг своїх кандидатів, які будуть балотуватися на посади міських голів? Така теза звучить від багатьох моїх колег, що це, мовляв, якимось чином може на щось повпливати. Але давайте скажемо чесно, що при голосуванні на місцевих виборах критерії голосування за того чи іншого кандидата, вони дещо відрізняються від загальнонаціонального чинника. Бо, як правило, місцевому виборцю на місцевих виборах неважливо, від якої партії голосується його кандидат. Це має бути його кандидат в першу чергу. Якщо це буде партія «Слуга народу», «Опозиційна платформа за життя» чи якась інша регіональна партія, це абсолютно неважливо. У нього більше довіра до свого мера, для свого кандидата, який обирається від конкретного округу. Тому я не вбачаю взагалі якогось суттєвого впливу цієї історії на місцеві вибори, на якій виборчій кампанії. На загальнонаціональному рівні так, а на виборах місцевих ні. Дуже вам дякую за те, що ви долучилися до роботи лайв-студії на сьомому телеканалі. Валерій Клочок, фахівець з політичних питань, був з нами телефоном, говорили, точніше, аналізували заяви Володимира Зеленського. Нагадаю, він закликав НАБУ, САП і Офіс Генпрокурора працювати швидше і продуктивніше і хоче бачити показових посадок. Ось так. У сусідній студії вже знаходиться моя колега Світлана Пензова, яка, наскільки я знаю, буде говорити про державний бюджет 2021. Світлана, я не помилився? Так, все правильно, Женю, про проєкт державного бюджету на наступний рік.